відомий американський журналіст Сергій Лойко презентував свою книгу «Аеропорт» вже у Миколаєві. На заході сам автор читав уривок з пекельного роману, заснованого на реальних подіях, які відбувались на сході країни. Роман «Аеропорт» – це не хроніка, а художній вимисел, заснований на реальних фактах. За сюжетом книги разом з кіборгами в аеропорту знаходиться американський фотограф, який з ряду причин переживає цю необов'язкову війну, як особисту драму. Через його очі, немов у калейдоскопі, в перервах між боями читач бачить всю історію. На презентації Сергій Лойко зачитав одну з частин книги. А впереді була непролазна ніч. Там были поселки, деревни и города, но не было ни света, ни жизни больше никакой. Ничего не было, одна кромешная тьма войны. Солдаты стояли между светом и тьмой, как древние викинги на берегу океана, куда их вынесет волна. Все ли вернутся домой? В ході написання роману Сергій Лойко записав понад 40 годин інтерв'ю з кіборгами. Багато хто з них стали військовими консультантами роману. Понимая социальную необходимость этой книжки, не воссоздать какие-то события детально, поминутно, а создать у человека внутреннее ощущение, что же значила эта ситуация, что же значило это событие и какой ценой она далась этим людям. Гості мали можливість купити книгу «Аеропорт» на місці, та після презентації ще довго не відпускали Сергія Лойко і військових. Спілкувались, просячи підписати роман. Я рада, что у меня есть книга. Я рада, что я увидела этого автора. Я рада, это такой замечательный человек, фотограф. А самое главное, наши ребята, которые герои настоящие. Когда читала, очень тяжело. Ты эти все сюжеты перед глазами представляешь. Настолько реально, вот, ну, как бы я за несколько подходов читала, потому что на самом деле тяжело. Весь перший тираж «Аеропорту» був розкуплений практично миттєво. Зараз готується до виходу видання українською мовою, потім англійською та німецькою. Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.